сейчас всех деток заберут на детское служение, потому всех деток будут ожидать. In the secret, in the quiet place, in the stillness. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of
soul, I'll pour out all my love here at your feet. In grateful love is my unending soul, I'll pour out all my love here at your feet. Oh, grateful love. In grateful love is my unending song, I'll pour out all my love here at your feet. Grateful love is my unending song, and I'll pour out all my love here at your feet. Oh, and Jesus, oh my Lord, you have won me, won my himself in light.
and darkness tries to hide, and trembles at his voice, and trembles at his. Let's sing it out. How great is our God? How great? And how great. To age he stands, age to age. How great is our God? Every voice, you have the name, and you have the name above all praise. You are worthy of all praise. And my heart will sing, how great, my heart will sing, and my heart will sing, how great. Above. Oh,
one more time. Still my soul will sing your praise unending. Whoa, 10,000 years.
worship your holy name. Glory and power and praise. Только ты достоин славы, Иисус. Worthy is the Lamb who was slain to receive all the glory. Was slain to receive the honor of all of Ukraine. Worthy is the Lamb who was slain to receive the honor of all of Ukraine. Worthy is the Lamb who was slain to receive the honor of all of Ukraine. Worthy is the Lamb who was slain to receive the honor of all of Ukraine. Worthy is the Lamb who was slain to receive the honor of all of Ukraine. Worthy is the Lamb who was slain to receive the honor of all of Ukraine. Whoa! And worthy is the Lamb who was slain to receive the honor of all of Ukraine. And worthy is the Lamb who was slain to receive the honor of all of Ukraine. Достоин ты, достоин ты, достоин ты, достоин ты, хвалы.
сейчас у нас будет молитва за Украину, и я попрошу выйти пастырей, помолиться, также лидеров движения Искателей Бога и лидеров One Level Global. Мы будем молиться за Украину. Мы будем молиться в таком ключе, мы будем просить излияние Духа Святого на Украину. Мы будем молиться, чтобы Бог Святой, Дух Святой захватил нас, чтобы Дух Святой наполнил наши сердца, церкви, наполнил наши дома, чтобы Дух Святой прикоснулся к нам. Мы будем молиться за нашу молодежь. Боже, драгоценный Господь, мы сейчас все вместе ходатайствуем за нашу страну, Господь. Мы ходатайствуем за Украину, Боже. Господь, это земля, которая много страдала, Господь. Которая много пострадала от войны. И мы просим Тебя, Господь, чтобы Ты презрел с неба, Господь, на нашу землю, Господь. Lord, we pray together for Ukraine. We pray for this land that has suffered, Lord, Господь, through the war. We pray Боже, to You, исцелил, Father, Господь, that You would heal the land. Боже, чтобы Ты прикоснулся that ко You would всем, touch, Lord. That You would touch everyone, from the small one to the big one. That the outpouring of Your Holy Spirit would come. We need You, Lord. Come, Holy Spirit. Come, Holy Spirit. Come, Holy Spirit. God, touch us. Touch us. Pour out Your Holy Spirit. We ask You, Lord. Come, Holy Spirit. Pour out Your Holy Spirit. Precious Holy Spirit. Отец, мы молимся за нашу землю, Господь. И Ты насадил нас, Господь, на этой земле, Отец. И Ты сказал, чтобы мы возделывали эту землю, Господь. И мы сейчас поднимаем руки, Господь, за нашу землю, за нашу страну, Господь. И мы молимся, Отец, во имя Иисуса Христа, Господь. Приди, Господь, на нашу землю, Господь, в своей силе, Господь. Приди в своей славе, Господь. Приди в своем могуществе, Господь. Мы просим для нашей земли дождя, Господь. Мы просим Твой дождь. Мы просим дождь ранний. Мы просим дождь поздний, Господь. Пускай произойдет излияние, Господь. Как Ты некогда сказал пророку, Господь. Скажи костям той, чтобы ожили, Господь. Мы просто говорим, в нашей земле, нашей Украине, оживи. Украина, оживи. Украина, оживи. Украина, восстань. Стань живой во имя Иисуса Христа. И мы благодарим Тебя, славим Тебя во имя Иисуса Христа. In the name of Jesus Christ. Пошли нам дождь на землю Украины. Пошли нам дождь на землю Украины. Пошли нам дождь на землю Украины. Мы просим Тебя, Иисус. Пошли нам дождь на землю Украины. Пошли нам дождь на землю Украины. Отец наш, мы благодарим Тебя. Father, мы верим, что Ты приготовил пробуждение для нашей страны. И мы молимся о том, чтобы Ты изливал Твой Дух на всякую плоть, Господь. Мы верим, это время для нашего народа, для нашей страны. Обратиться к Тебе всем своим сердцем, Боже наш. И мы верим, что пробуждение приходит в каждый уголок нашей страны во имя Иисуса Христа. Господь, как было во времена Корнилия, Господь, Украина богатеет сегодня добрыми делами. Украина богатеет сегодня молитвой. И как в то время пришло пробуждение, языческий мир, Господь, мы верим, что через это приходит пробуждение в нашу
нашу страну. Во имя Иисуса Христа мы верим. Великое предназначение для нашего народа и нашей страны, как духовной и хлебной житницы всего мира во имя Иисуса Христа. И мы молимся, изливай Твой Дух, Бог, касаясь каждого сердца, от мала до велика, во имя Иисуса Христа, обращая каждого к Тебе, Господь, во имя Иисуса, чтобы слава Твоя наполнила всю нашу землю во имя Иисуса Христа. И мы ожидаем это от Тебя, Бог, потому что верим, что приходит время для нашего народа во имя Иисуса Христа. Отец наш, мы благодарим Тебя, Господь, что Ты поднимаешь на Украине это служение виночерпия во имя Иисуса Христа. Господь, благодарим, что через это Ты восстанавливаешь в церкви этот дух кротости и смирения, который был в Иисусе Христе. Господь, благодарим, что кротость и смирение с новой силой приходят в сердце нашего народа. Имя Иисуса Христа. Боже, что мы будем приобретать Твое царство через кротость и смирение во имя Иисуса. Боже, мы просим Тебя, пусть эти жертвенники из скинии Давида восстанавливаются в каждом населенном пункте во имя Иисуса Христа. Отец, пусть для нашей страны исполнится это слово, что не успокоюсь, пока не восстановлю жертвенник, пока не найду мир жертвеннику Господню во имя Иисуса. Господи, пусть это служение приносит по-настоящему кротость и смирение в сердца. Кротость и смирение в сердца. Кротость и смирение Иисуса в сердца. Во имя Иисуса. Благодарим Тебя. Аминь. Отец Небесный, мы просим Тебя, благослови Украину, Господь. Благослови, Господь. Боже, чтобы пришел Твой мир, мир от Тебя на всю Украину, на всю территорию Украины, Господь. Благослови, Господь. Мы провозглашаем в духовном мире мир. Мир на всей Украине, мир на Востоке, мир на Украине, Господь. Благослови, просто покрой Твоим шаломом, Господь. Боже, Твоим миром всю территорию, Господь. Чтобы пришел мир в сердца людей, чтобы ушла, Господь, всякая ненависть, Господь, всякое раздражение, всякое огорчение на кого-то, Господь, пусть придет Твой мир, Господь, в сердца людей, Господь, и всякая война прекратится, Господь, и все оружия опустятся, Господь, благослови Украину, Господь, чтобы пришел Твой мир, Господь, чтобы пришла Твоя любовь, Господь. Боже, Дух Святой, просто покрой всю Украину, Господь, мы просим Тебя, наполни, Господь, наполни, Господь, эту землю, Господь. Боже, просто утри слезы, Господь, всех людей, Господь, которые столько настрадали, столько пережили, Господь. Пусть просто придет Твой шалом, Твой мир, Господь. Успокоение от Тебя, Дух Святой, просто покрой, Господь. Обними каждого человека, прижми каждого к себе, Господь. Боже, благослови, Господь, мы просим Тебя во имя Иисуса, Господь. Во имя Иисуса благослови. Revival, to Ukraine, Lord. Send revival, to Ukraine, Lord. Пошли пробуждение. Мы просим Тебя. Огонь пробуждения. Украину.
пробуждения, я верю, пришло время пробуждения. Провозглашаем! Я верю. Время настало. Я верю, пришло время пробуждения. Время пробуждения, я верю, пришло. Время пробуждения, я верю. Наполняй нас. Послай нас. Возьми нас, Господь. Папа, мы радуемся, потому что ты говоришь. Daddy, we are happy. Зима закончилась, что на этой стране звучит пение. Ты говоришь нам, пойте новую песню Господа. И мы говорим, мы будем петь, мы будем петь Тебя, мы будем славить Тебя, потому что на Украине Тебе одному. Because in Ukraine, glory goes only to you. Не нам слава. Not to us, не Украину слава. Not to Ukraine, но тебе вся слава. To you be the glory. И вся честь, и вся хвала. And all the praise. Мы будем провозглашать. We will proclaim. Принятие. Установление Твое царство на эту землю. И мы будем петь Твое слово. Спасибо, что Ты поднимаешь поколение поющих именем Иисуса Христа. Аминь. Отец, мы благодарим Тебя, что Ты дал нам обещание, что Ты зальешь дождь ранний и поздний в это время. И мы благодарим Тебя, что сейчас это происходит для нашей земли. Мы благодарим Тебя, что Твой дождь, дождь Твоего Духа приносит исцеление для нашей нации. Мы благодарим Тебя, что этот дождь, он приносит восстановление. Мы благодарим Тебя, что этот дождь приносит пробуждение, и Ты исцеляешь меня. Ментальность нашей нации. Ты приходишь как Отец для нашей земли, для нашего народа. И мы благодарим Тебя, что наша нация, она переживает усыновление, которое приходит от Твоего Духа. Благодарим Тебя за это, Отец, во имя Иисуса. Аллилуйя! Господь, Ты говоришь, що настають дні, коли я пошлю на землю голод. Не голод хліба, не спрагу води, але спрагу слухання слів Господніх. І ми молимося зараз до Тебе, Бог, щоб Ти посилав цей голод на Україну, Господь. Голод не хліба, ні води, Господь, але голод Духа і голод Слова Твого, Бог. Ми призиваємо сьогодні Твою жажду на нашу землю, Господь, в кожне серце. Щоб кожна душа була спрагнена по Тобі, Господь. І ми молимося, щоб Ти став, Бог, для нас хлібом насущним. Боже, ми проголошуємо сьогодні, що Ти є хліб насущний для України. Хліб насущний для кожної душі, Господь. Нехай в кожне серце приходить жажда, спрага по Тобі, Господь. Щоб люди почали шукати Тебе кожного дня цієї води живої, цього живого хліба, який насичує. І Ти говориш, Господь, що Ви віддаєте своє золото і срібло за те, що не насичує вас. Прийдіть до мене всі спрагнені, всі жаждущі, і я напою вас, я накормлю вас. Бог, ми сьогодні піднімаємо до Тебе весь народ України, Господь, і ми призиваємо цю жажду, щоб вся Україна почала прагнути Тебе, почала жаждати Тебе, Господь, Твоєї красоти, Твого слова, Господь, в ім'я Ісуса Христа. Виливай своє благословення, виливай свій голод, голод по слову Божому, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Освобождай наш народ, исцеляй наш народ, Иисус, исцеляй наш народ.
Благодарим Тебя, великий Бог, что Ты изливаешь Твой Дух свободы на всю Украину. Ты изливаешь Твой Дух свободы от всякой религии. Ты пробуждаешь реки Духа, реки воды живой. Они потекут по всей этой земле. Мы благодарим Тебя, что эта земля, она будет преобразована Твоим Духом, и что пустыня расцветет, Украина расцветет, она будет цвести. Благодарим Тебя за излияние Твоего Духа на всякую плоть. Благодарим Тебя, живого, the Spirit of Living God, что Ты поднимаешь поклонников, that you're raising up worshipers, по всей этой земле, from all this land, Ты пробуждаешь сердца, you're awakening the hearts, к страсти по Тебе, for the passion for you, к великой жажде по Тебе, to great hunger for you. Благодарим Тебя, we thank you, что открываются глаза слепых, that the eyes of the blind have opened, и уши глухих открываются, and the ears of что хромой, он скакивает как олень, and the lame jumps like и язык немого будет петь, ибо пробьются воды в пустыне, for the water will break through и в степи потоки Твоего Духа. The flow of your Holy Spirit. Мы благодарим Тебя, we thank you, за могущественное излияние, for the mighty outpouring, Духа пробуждения на Украину, of the Spirit of revival in Ukraine. Отец Небесный, мы благодарим Тебя сегодня за Твою любовь, которая изливается в наши сердца. И мы особенно сегодня просим,
просим Тебя, Господь, today, о детях и о молодежи, из верующих семей, которые знают о Тебе, которые слышали о Тебе. Но мы сегодня провозглашаем, Господь, чтобы Твоя любовь, она просто излилась в их сердце, чтобы они открыли свою душу Тебе, чтобы они открыли свои уста Тебе, чтобы они влюбились в Тебя, Господь, чтобы они захотели посвятить Тебе всю свою жизнь, чтобы они искали освящения, чистоты, посвящения, и чтобы они поклонились Тебе всей своей жизнью, своими делами, своими словами, своими мыслями и своим сердцем. Навсегда пусть будет так. Во имя Иисуса Христа. We come asking for the church in Ukraine. Отец, мы просим о церкви в Украине. God, I ask that all across this great nation. Я прошу, чтобы везде во всей этом народе. Ask that you would touch the church. Ты прикоснулся к церкви. With the knowledge of what you think and what you feel. Познанием о том, что ты чувствуешь, о том, что ты думаешь. I ask that you would give the church power. Я прошу, чтобы ты дал церкви силу. I ask that you would give the church power to know how high and wide and deep and long is the love of Christ. God, I ask that they would know it on the inside, that God is a father and that Jesus is a bridegroom. I ask, God, that you would change everything in a moment. God, we ask for the winds of revival because you touch hearts with your thoughts and your emotions. Father, we thank you for your beloved bride here in Ukraine. We thank you that the time of singing has come. We thank you that you changed the times and the seasons. We thank you that you are bringing about your word, that it's running swiftly in this land. We thank you that it's being glorified in every place. We thank you that your word will not return to you void. Благодарим, что слово Твое не вернется к тебе тщетным. Но оно пройдет, и оно победит все, что ты пошлешь его победить. Jesus, we just thank you. Иисус, мы благодарим тебя. We say that we love you from this place. Мы говорим, мы любим тебя с этого места. We agree with your plans. Мы соглашаемся с твоими планами. We agree with your higher thoughts. Мы соглашаемся с твоим высшим призванием. We are eager and expectant for what you're about to do in this land. Мы ожидаем того, что ты будешь делать в этой земле. Springtime.
у нас прямо сейчас подключается Луцк. У них параллельно идет молитва. Сейчас такой будет телемост. Мы будем показывать молитву 30 минут. Потом опять мы вернемся в зал и будем продолжать молиться. Хорошо, будет сейчас такое переключение. В двух местах в Украине сразу идут параллельно, и они тоже молятся. Ну, это мы. Now we're gonna tune in to Lutsk, and we're gonna have prayer with them, and then we're gonna come back to this. But it's all one prayer meeting, so. Да, Господи, мы также благословляем Луцк, Боже, мы благословляем эту молитву, мы благословляем наших братьев и сестер. Слава Ему! Слава вся Тобі, Бог! Слава Богу, шановні друзі, хто в марафоні сьогодні з нами, і в ваших домівках, там, де ви вимкнули інтернет чи телебачення, Бог ТВ. Ми з Луцька також долучаємось до цієї чудової акції. Марафон молитви за Україну. І я знаю, що в багатьох країнах, в десятках країнах, де розуміють російську мову, українську, англійську мову, люди вже з 12-ї години по Києву, а там який у вас час, долучилися, і ми разом молимось. Чому ми це робимо? Ми це робимо тому, що одного разу Ісус, Він послав своїх учнів, це записано в Євангелії від Луки. Після того, в 10-му розділі, призначив Господь інших 70 і послав їх по двох перед себе, до кожного міста, і до твого міста, і до мого сусіднього міста, і де я живу, і до всіх міст і сіл України, за яку ми молимось. Галилюя! Сьогодні Ісус послав нас, які молимось за ваші міста. І далі Він сказав таке: як прийдете в місто, яке і вас приймуть, споживайте, що вам подадуть. Здоровлюйте хворих, що в нім, промовляйте до них, наблизилось Царство Боже до вас. А як прийде в місто, яке ви прийдете і вас не приймуть, то вийдіть на вулиці того міста і кажіть: обтрушуємо вам навіть порох, що прилип до нас із вашого міста. Та знайте оце, що наблизилось Царство Боже. Кажу вам, того дня легше буде содомлянам, ніж тому місту. Господь шукає людей, таких добровольців, як я і той, хто зі мною, ці люди в зал, і там, які є ще аудиторії, які вже сьогодні моляться за Україну. Він підняв тоді 70, сьогодні він підняв зараз добровольців, активістів, віруючих людей, своїх посланців, своїх проповідників, своїх молитовників, щоб вони молились за міста. І послав ці міста. І сьогодні інтернет, мережі, радіохвилі розносять наш меседж, нашу молитву, всі міста і села, які нас бачать. У книзі Єзекіїля є таке місце чудове. І тут написано так, що Бог вболіває за міста і села. Може, тобі так не здається, друже? То я тобі читаю, що Бог журиться за долю твого села і твого міста. Народи краю тиснуть утиском, грабують грабунком, в Бога до бідака гноблять. Чужинця тиснуть у безправ'ї. І шукав я, каже Господь, це пророче слово, між ними чоловіка, що постав би загороду і став би вилом і перед моїм обличчям за цей край, щоб я не знищив його, та я не знайшов. Бог шукав в часи пророка Єзекіїля, хто стане отако молитися за людей, за села і міста, і не знайшов. Виявляється, Богу небайдуже. Він шукає таких поклонників, як ми. І ми для того зараз маємо цей час. Апостол Павло каже в іншому місці, що я готовий був віддати себе в якусь, на якусь жертву, так звану, на відлучення заради моїх земляків, ізраїльтян. Він любив свій народ, він був патріотом. І ми патріоти, які молимося за наш край. І ми це робимо разом. Є одна історія, ще вам прочитаю це місце. Воно записане в другій книзі Самуїлові, 10 розділ. І два ратоборці із юдейського народу, Йогав і Авшая, два брати, стали разом. І побачив Йогав, що бойовий фронт звернений на нього спереду і позаду. Вибрав ізраїльових вибраних і встановив їх напроти Арама. А решту народу дав під руку свого брата Авшая. І сказав: якщо Арам буде сильніший від мене, то будеш мені на поміч. Якщо амонітяни, проти яких я стою, будуть сильніші від тебе, то я прийду помагати тобі.
будь мужній, станьмо міцно за народ наш та за наші міста нашого Бога. І Господь хай зробить, що добре в очах Його. Любі брати і сестри, ми маємо корпоративне єднання в цій добрій справі, яку ми робимо. Моляться в Києві, моляться на Далекому Сході, в Прибалтиці, в Казахстані, я це знаю. Моляться в Ізраїлі, моляться в Сполучених Штатах. Молимось ми тут в Луцьку на Західній Україні. І ми всі разом стоїмо в побаранні того зла, яке проникає у всі сфери суспільства. І коли ми разом, ми перемагаємо, як ці два ратоборці, Слово Божого. Тому давайте ми помолимось зараз за пробудження нашої України. Господи, ми стоїмо зараз перед лицем Твоїм і горливо просимо Тебе, Боже наш, хай прийде Богошукання в наш край український. Хай люди, попри всякі зараз заняття, що зараз володіє, в їхніх пріоритетах стоїть на першому місці, хай прокльовується і висувається нагору, спливає нагору Богошукання. Колись ці люди в Україні знали Бога і боялися Його, і їм був показаний Бог страху. І сьогодні ти відкриваєшся, Господи, як Бог Батько, як Бог любові. Боже мій, я прошу, щоб любов тебе, твоя проникала в кожне серце українки і українця. Хай воно доходить до найдальшого села, щоб вони пережили, зрозуміли і пізнали твою любов, Господи, і полюбили тебе навзаєм, і стали, Господи, йти за тобою, поріднились з тобою і стали жити разом з тобою. Благослови Україну нашу, благослови Схід і Захід, благослови Північ і Південь, Крим, благослови всі обласні центри, міста і села, всі області, великі міста, столицю нашу любу Київ. Благослови, Господи, і дай пробудження людям з матеріального, з лукавого, з якогось душевного чи ще з якихось так званих радощів, щоб люди зрозуміли істину, в чому є сила, в чому є радість і в чому є щастя. Ми молимось за Україну в ім'я Ісуса. І поклоняємось Тобі низько-низько, наш Пане, і хвалимо Твоє ім'я, і славимо Тебе, і коронуємо Тебе над Україною, Ісусе. Ісус, Ти цар України, і ми Твоє царство, і ми Твої царі і священники, і поширюється це царство, якому нема кінця, і меж, і сили, і влади, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Будемо поклонятись далі. Алілуя, Боже наш, слава Тобі, Царю наш, слава Тобі, Ісусе. Алілуя, Ти достойний слави. Давайте ми піднесемо Господа ще в поклонінні зараз. Алілуя, Бог наш. О, наш Бог достойний слави всієї честі, Господь достойний. Ми будемо знову поклонятися Господу, потім будемо далі молитися за ті теми, які ми маємо сьогодні, за які Господь і Дух Святий вболіває за нас. Ми славимо Тебе, Царю наш. О, Ісусе! О, Ісусе! О, Ти святий, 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 Господь! Давайте піднімемо свій голос в поклонінні до Нього. О, Галилюя! О, Галилюя! О, Галилюя! Ти наш Господь, Ти наш Спаситель, ми в Твоїх руках, Царю. Наша країна в Твоїх руках, Господь. Наші міста в Твоїх руках, Господь. І ми підносимо цю хвалу Тобі, Бог наш. О, Ісус! Хто сонцю світло дав, і хто землі приніс нове життя. Ісус, тільки Ти. Хто повертає день, хто повертає день і стереже вночі мене у снах. Ісус, тільки Ти. Хто подає хліб щоденний, хто подає хліб щоденний. Береже у нужді.
все мені пройти, Ісус, тільки ти, Ісус, тільки ти. Давайте піднесемо на руках молитви нашу Україну. Я піднесу серця Бог наш, Бог. Хто підкорив мене і піклувався мною у біді, Ісус, тільки ти. Хто заспокоїв шторм, коли я був розбитий і слабкий, Ісус, тільки ти. Серця. Хто обійняв моє серце? В руці тримає свої. Хто взяв мій страх і мій, і хто на крест забрав увесь мій гріх? Ісус, тільки ти. Давайте піднесемо руки свої. Я піднесу Бог до тебе руки свої. І кожен мій день, і кожен мій крок вручаю. Боже наш, величаємо Твоє ім'я, Господь. І ми молимось зараз разом в єдності за молодь нашої країни, Господь. Ти знаєш, Боже, ситуацію з молоддю нашої країни. Ти знаєш виклики 21-го століття. Ти бачиш, Господь, яка зараз молодь. І Ти знаєш краще, Господь, за нас. І я прошу Тебе, щоб Ти дав мудрості християнам, Господь, в церквах, які роблять служіння для молоді. Щоб молодіжні лідери були ефективні, щоб молодіжні лідери молились і щоб вони піднімались, Господь, щоб вони знаходили ефективні методи, щоб вони були в силі Твоїй, Господь, і впливали на молодих людей, Господь. Я молюсь Тебе, до Тебе, Господь, за молодих людей, за наших дітей, Господь, щоб вони не відволікалися увагу свою на цей світ, бо будь-які загравання з цим світом, вони приводять до великих проблем, Господь. Тому Ти просто відволікай їхню увагу від всього цього, від всіх цих приманок сатани, Господь. Щоб вони шукали Тебе, щоб вони йшли в цю подорож стосунків з Тобою, в цю захоплюючу подорож, Господь. Хай всякі викривлені, Господь, розуміння церкви, вони виправляються. Хай вони розуміють, молоді люди, що церква – це
щирі люди, це люди, які шукають тебе, це люди, які справжні, а не якась просто організація політична чи ще якась впливова організація, Господь. Я прошу тебе, щоб ти змінював лідерів, щоб ти забрав всякі комплекси, щоб ти забрав всякі старі методи, неефективні, Господь. Щоб вони шукали тебе, шукали цієї свіжості, Господь. Я прошу тебе, Боже, щоб ти примирив батьків з дітьми, Господь. Щоб молоді люди прислуховувались до своїх батьків, до старших, Боже. Щоб вони поважали старших людей, Господь. І щоб дорослі люди не дратували молодь. Щоб вони давали їм пробувати, дозволяли їм помилятися, Господь. Не давили, не тиснули сильно на молодих людей, Господь. Я прошу тебе, Боже, щоб ти рухався в цьому питанні, Господь. І я дякую тобі за цю благодать, за ці... відкрите небо, Господь, за цю свободу, що ми можемо служити тобі, що ми можемо робити якісь концерти, різні мероприятия десь на площах, і нам ніхто не заважає, що ми можемо збиратись разом, і ніхто не заважає нам робити це в нашій країні, Господь. І ми хочемо максимально використати цю можливість, цю свободу, Господь, щоб більше і більше людей пізнало тебе, щоб більше і більше молодих пізнало тебе, Господь, і щоб ці молоді люди потім піднімалися і займали місця і посади, і впливали, Господь, і реформували нашу країну, Господь. Ми довіряємось в твої руки, Господь. Ми довіряємось тобі. Ти, Дух Святий, дій, як ти знаєш, як ти бачиш через нас. Ми віддаємо тобі повністю всі свої таланти, всі свої знання, вміння, ресурси віддаємо в твої руки, Господь, і ти використовуй їх. Дякуємо тобі за все, Батько, Син і Дух Святий. Амінь. Господь святий, ми молимось до тебе, Бог наш, ми піднімаємо тебе, Господи, ми вшановуємо тебе, Господь святий. Давайте зараз принесемо йому вигук хвали, зараз будемо славити його гучно. Галилюя, наш Господь святий. За те, що Україна в твоїх руках, Господь святий. О, є такий вислів, якщо віддати в надійні руки справу, вона ніколи, ніколи, ніколи не похитнеться. Вона ніколи, ніколи не зіпсується. Твої надійні руки тримають Україну, Бог наш. Твої надійні руки тримають молодь України, Бог святий. Твої надійні руки тримають, Господи, церкви України, Боже наш. Господи, хай вони підіймаються в хвалі і в славі, Боже наш, в служінні тобі. Хай беруть приклад з тебе, Господь святий. Хай беруть приклад свого учителя великого, яким є ти, наш Ісус. О, слава святий дівчата. Ісус! Хлопчики, дівчата, благослови Господь. Діток наших, які підростають. Нове покоління, яке візьме естафету. Естафету Царства Божого. Амінь. Давайте ще раз піднесемо голос до нього. Молитві до тебе, царю наш, приносимо, Господи, своє поклоніння, Боже наш. Ми схиляємося перед тобою, як діти твої, Боже наш. Ти батько, Господь святий. Ти батько, ти наш отець. В твоїх руках вся слава, вся честь. Всі ресурси для забезпечення своїх дітей, Боже наш. Всі ресурси, Господи, щоб подбати про нас. І ми зараз, як діти, які забезпечені баченням Твоїм, Твоєю любов'ю, Боже наш,
не обділені, Господи, не забуті. Ми молимося, Господь, це Ти, за всіх маленьких України, Боже наш. Ми молимося за всіх діток України, Господь, це Ти. За всіх, Господи, хто має сім'ю, хто не має, Боже наш. Кожен переживає з особливі обставини, приходячи в цей світ, Боже наш. Але Ти не забуваєш самих маленьких, Господь Святий, ніколи, Бог наш. І зараз наша молитва до Тебе, Господь Святий, за наймолодше покоління України, Господи, за всіх дітей, Боже наш, України, Господь Святий. Ми приносимо Тобі молитву, Господи, зараз. Всі церкви, які участвують в цьому, кожне серце зараз в молитві єдності і в проломі стає за молоде покоління, найменше, Боже наш. Ми просимо в Тебе, Господь Святий, хай самим маленьким трапляються правильні вчителі, Боже наш. Хай самим маленьким трапляються правильні друзі, Боже наш. Хай це будуть друзі з віруючих сімей, Боже Святий, які будуть своїм свідоцтвом показувати, що Ти живий Бог, що Ти живий Бог. Хай дітки йдуть в церкву, хай вони йдуть в понедільних школах, Господь Святий. Хай вони знаходять заняття, Господи, не на вулицях, не за гаражами, як колись, Господь наш. Хай вони знаходять заняття в церквах, Господь Святий. Хай вони малюють там, хай вони ліплять там, хай вони збудовуються там, Боже наш. Хай вони пізнають там Тебе, Господь, з самого меншого, з елементарного, Господи, але з дитинства знають Тебе, що Ти є, що Ти любиш, що Ти батько, що Ти батько, що таких, як Ти, немає, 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 Господи. Ти один такий, Господь Святий. Ми просимо Тебе, Господь Святий, за всіх сиріт України так само, Боже наш. Ми просимо Тебе за дітей, яких, Господи, залишили батьки, яких залишили близькі, яких залишили рідні, за всіх, які переживають якісь проблеми, Господи, за всіх, які переживають утиски, Боже наш, за всіх, які втікають з дому чомусь, за всіх, Господи, які не відчувають щастя комусь. Дитинство – це час радості, Господи наш. І ми просимо Тебе, верни цим дітям радість від дитинства, Боже наш. Хай вони не переживають біду, хай вони не плачуть, Господь Святий, хай вони сміються, хай буде дитячий сміх в Україні найголосніший над усе, Ісус. О, ми просимо Тебе, Бог наш. О, Ти наш Спаситель, Царю наш. Дай сім'ї таким дітям, Боже наш. В тих, які є сім'ї, Господи, якщо п'ють батьки, якщо батьки залежні десь, Господи, зціли їх, визволи їх, Господи. Хай ці дітки, які Тебе шукають, які кожен день, можливо, підіймають очі до небес і кажуть, Боже, допоможи. Допоможи їм, Господь, ми знаємо, Ти їх чуєш, Господи Святий. І зараз ми приєднуємо свої молитви до цих молитов, простих, з двох слів, Боже наш. Ми приєднуємось до них, благослови їх, покрий їх, Господи Ісусе. Хай наше майбутнє буде сильним вже зараз, Боже наш. Хай ті, які після нас служитимуть Тобі і нестимуть Україну на руках молитви, будуть сильними вже зараз, Бог наш. Хай вони знають, що Бог є, і Він їх не залишив вже зараз, Бог наш. Укріпи церкви в допомозі таким дітям. Укріпи всі фонди, укріпи всіх, хто допомагає їм, хто їм служить, Боже наш. Укріпи, Господи Святий, тих, хто молиться за них. Укріпи нас, щоб ми це бачили, Господи, і викорінювали поміж себе, Бог Святий. Щоб ми участвували в цьому, як світло Твоє, Бог наш. О, галилуя! О, галилуя, Боже наш святий! О, галилуя, Боже наш святий! О, Ісус, слава, слава, слава вся Тобі, Бог наш! Дорогой Небесный Отец, мы сердечно благодарны Тебе и признательны Тебе за ту милость, которую Ты явил нам в Сыне Своем, Иисусе Христе. Благодарим Тебя, Господи, что нет иного имени под небом, данное человеком, которым надлежало бы спастись, кроме имени Иисуса Христа. Мы благодарим Тебя, Отец, за Спасителя нашего. Мы благодарим Тебя, Господи, за привилегию сейчас возвышать Свой голос о народе, среди которого мы живем, в этой стране, в этом городе. Мы благодарим Тебя, Господь, за привилегию представлять Твои интересы на этой земле, Господи. И мы знаем, согласно Твоего Слова, что нет Твоей воли, чтобы кто из людей погиб, но чтобы все пришли к познанию истины. И мы молим сейчас за тех узников, которые находятся в узах греха. Господи, мы молим Тебя, чтобы Ты явил милость Свою
и открылся им, чтобы Ты послал, Господи, откровение о себе. Боже, мы молимся за людей, как в нашем городе Луцке, а также и в нашей стране, которые предназначены ко спасению, которые однажды услышат весть о том, что они могут быть свободными от греха, и они последуют за Тобою. Мы благодарим Тебя, Боже, за то, что мы сейчас можем, имеем эту привилегию возвышать свой голос и просить Тебя, Отец, во имя Сына Твоего, во имя Иисуса мы просим Тебя, прилагай спасаемых к церквям в нашей стране, Господи. Ибо мы знаем по Слову Твоему, что Ты всегда прилагал спасаемых к церкви, ибо в этом есть воля Твоя. Да будет Твое святое имя прославлено на этой земле, в церкви Твоей и среди этого народа, среди которого мы живем. Аминь, аминь. Аллилуйя. Давайте мы зараз разом подякуємо Ісусу, скажемо, Ти мене всиновив, Господь, Ти полюбив мене, Господи. І ці слова стосуються цієї молитви дуже сильно, Господи, бо безліч людей потребують Його усиновлення зараз. О, Ісус, Ти навіки зі мною, мій Бог живий, Ти мене полюбив, Ти мене всиновив, Ти навіки зі мною, Боже мій. Я дякую Тобі за це, Бог мій. Ти мене, my Lord. And from the ends of the earth, you'll hear our song. Glory to the righteous one. From the ends, and from the ends of the earth, you'll hear our song. Glory to the righteous one. When every nation, tongue, and tribe will be to you a spotless bride, and this song that we now raise is hastening the day when every nation, tribe, and tongue will be to you a spotless bride, and this song that we now raise is hastening the day.
Jesus, you're worth it all.
Jesus, here. You're worth it all. Oh, every nation and every soul. So I'll go where you want me to go. I'll do what you want me to do, Lord. I'll go wherever you want me to go. I am yours. I am yours alone. Молитвенные комнаты по всей Украине. And I pray for believers to be filled with the knowledge of His will from Colossians 1:9-10. Открой свое слово от бытия до откровения. God, I ask that our hearts would burn within us. Я прошу, чтобы наши сердца не горели внутри нас. God, we ask for a fire to be set on the inside. Мы просим, чтобы огонь он зажегся изнутри.
внутри. We ask for that fiery seal of love. Мы просим за эту печать, огненную печать любви. That as you open up your word to us, our hearts would be like a fire on the inside. Чтобы когда ты открываешь нам свое слово, наши сердца были как огонь изнутри. That you would mark us for your house. Чтобы ты отметил нас для своего дома. That you would mark us for your presence. Чтобы ты отметил нас для своего присутствия. That you would mark us for worship and you would mark us for prayer. Чтобы ты отметил нас для поклонения, отметил нас для молитвы. And you would build your house all across Ukraine. И наполнил свой дом по всей Украине. So God, I ask, would you touch singers and musicians? Пожалуйста, Отец, дотронься, коснись музыкантов и певцов. Would you touch intercessors and pastors and teachers? Коснись ходатаев, коснись пасторов, коснись учителей. God, would you set watchmen on the wall? Поставь стражи на стенах, Бог. Those that would give you no rest day or night. Те, которые не будут отдыхать ни день, ни ночь. Until Jerusalem is a praise in all of the earth. Пока в Иерусалиме, Иерусалим это хвала по всему миру. God, come and mark fiery hearts all across Ukraine. Отец, я прошу, чтобы пришел и поставил печать над людьми по всей Украине. I ask that you would give them everything that they need. Я прошу, чтобы ты дал им все, что им нужно. We ask for buildings. Мы просим за здания. We ask for finances. Мы просим за финансы. We ask for growing in skill. Мы просим о том, чтобы мы вырастали в навыках своих. God, we ask for opportunity. Мы просим за возможности. That you would open wide doors for your house. Чтобы ты открыл широко двери для своего Even дома. Those in this room, God, даже для тех, кто в этой комнате. Would you open doors for them to be full-time singers, musicians, and intercessors? Открой дверь для них, чтобы они были полновременными певцами, музыкантами, ходатаями. Would you open every door we ask? Открой каждую дверь для нас. So Jesus, come and mark hearts with your presence. Просто Иисус, приди и поставь печать на наших сердцах своего присутствия. Touch hearts with the very fire of your love, we ask in the name of Jesus. Тронься огнем с наших сердец во имя Иисуса Христа. Raise up ones like David. Yes. A people after your own heart. Люди, которые пойдут за твоим сердцем. Подними их. A church like David. Подними церковь. Those who would say one thing I desire. Те, которые скажут единственное, чего я желаю. Take away every other lover. Убери все другие вещи, которые мы любим. Raise them up, God. Подними. Raise them up. Подними, Бог. All across Ukraine. По всей Украине. Raise them up, God. Подними их, Бог. Singers. Певцов. Musicians. Музыкантов. Intercessors. Ходатаев. Yes, God. Да. We ask for finances. Мы просим за финансы. He's jealous for his name. Yes! I see the wealth of the wicked being stripped, taken away. Build your house. Построй свой дом. Because he's jealous for his name. I see the wealth of the wicked being stripped, taken away into the hands of the righteous, 'cause he's jealous for his name. I see the wealth of the wicked being stripped, taken away into the hands of the righteous, 'cause he's jealous. Raise up ones like David. Подними тех, кто как Давид. Raise up ones like David, kings and priests. Oh, in Jesus' name we pray. I'm going to be praying for the raising up of the house of prayer from Ephesians 1:17 through 17 and 18. Буду молиться за
молитвенных комнат и мудрости для молитвенных комнат и дом молитвы в Украине из Ефесянам 1 глава 17-18 стих. Чтобы Бог Господа нашего Иисуса Христа, Отец Славы, дал нам духа премудрости и откровения к познанию Его и откроил глаза сердца нашего, чтобы мы познали надежда, призвание Его и какое богатство славного наследия Его для святых. Иисус, спасибо Тебе, что это Ты, который хочешь молитва и хвала 24/7. Это Ты, который дашь это желание внутри нас. И, Боже, мы просим Тебя для всей Украины, по всей Украине, что Ты поднял молитвенных комнат, поднял молитву в церкви, поднял дома молитву, поднял молитвенники, ходатай, музыканты, певцов, чтобы они прославляли Тебя. Те, которые имеют сердце, как Давида, сердце поклонников. Боже, мы просим Тебя для каждой церковь, чтобы ты прикоснулся, Ты дал благодать. Ты помог им, каждый пастор, каждый лидер. Ты дал им мудрость, как сделать и что делать. Боже, мы просим Тебя для духа премудрости и откровения. Духа премудрости и откровения не только для этого естественного мира, но духа премудрости и откровения к познанию Тебя, Господь, чтобы сердце открыл, чтобы мы увидели Тебя так, как Ты есть. Мы увидели, кто Ты, Господь. Мы увидели это желание в Твоей сердце, чтобы был молитва и хвала постоянно, без остановки, непрерывно. Дай нам, Господь, духа премудрости и откровения. Jesus, in the name of Jesus, we ask that You would give the spirit of wisdom and revelation for the raising up of the house of prayer in Ukraine. Премудрости и откровения. Премудрости и откровения на нас верим мы. Дух премудрости и откровения на нас верим мы. Мы верим. Дух премудрости и откровения на нас верим. Боже, мы благодарим Тебя за это время. Благодарим Тебя, Господь, что Ты даешь нам мудрости постоянно, без остановки, что познание Тебя истекает из нас, когда мы созерцаем Тебя в Словом Божие, когда мы узнаем Тебя в пении. Господь, мы просим Тебя, чтобы мы все углубились в присутствие Твоего, Господь. Слово Твоего, пение Твои. И чтобы, когда мы расходились из этого места, чтобы мы продолжали пребывать в Твоей присутствии. Во имя Иисуса Христа, дай нам духа и премудрости и откровения. Give us the spirit of wisdom and revelation, and we thank You, Lord. And we ask that it will continue as we keep going. In Jesus' name. Spirit of wisdom and revelation, pour it out on Ukraine. Spirit of wisdom
and revelation. Pour it out in Jesus' name. Spirit of wisdom and revelation. Pour it out on Ukraine. Spirit of wisdom and revelation. Pour it out in Jesus' name. Spirit of wisdom and revelation. Pour it out on Ukraine. Spirit of wisdom and revelation. Pour it out in Jesus' name. One more time. Spirit of wisdom and revelation. Pour it out on Ukraine. With Spirit of wisdom and revelation. Pour it out in Jesus' name.